Гей, привіт! Ой, я щаслива! Що це таке? Гей, привіт! Ще буде веселіше нам гуртом! Здається, дім твій не гостинний і жахливий! А, та, ви такі! Але ти тут, ми спокою тобі не дамо! Ми не відчуваємо особистих меж! Це надзвичайний чарівний наш світ, де живуть кольорові співучі, чудові, смішні людино-звірі, як і зустрінеш ти. Віддай кентавра світ, тут найкращі друзі на 100 000 літ. Ми всі різні, але завжди ми разом. Це класно! Ми трохи співзалежні, але нам це до душі. А втім, правда, страшна була війна із навалою тих безжальних вояків. Щоб мовили. Згадувати про це. Але минуле нам не страшне. Вітає кентавро світ, наш табун кентаврів із усіх подій. Нам подобається жити так легко і весело.